Май далекое путьовання штреков на коцках із станції Поголяниця на станцію Васерово. Цілое путьовання протяжністю більш як 7 тисяч коцок зайняло 2,5 ігрові дні. Штація Куртацька Подина. Май великое на коцках село, закладеное Мегальом Миньков та Іваном Білатчиним. Штація Країна вогню. А вадьгіко й кажуть місний китайський варош. Проходимо попіля білої хижі, не завертаючи на штацію самого спауна.
Проїжджаємо село Загрунь. А чи й первое у історії Коцок село, котре зажило повторне заселення. Бережниково газдівство. Туйка можемо завернути на южну конару ЖПК, а вать піти у гіперлуп через недер. Штація – церков Святого Михаїла. І пентуйки челяться збират обосятити Пасху. Туйка си спочиват лишка. Стати біля неї не можете. Штація клуб Яма. Мож завернути направо до Лазорикового газдівства та й у Кедеш. Драбштреки, котрим моментально йдеме, клався Артемієм Старком. Сись путь кінчаться його болтом та й музеєм. До Старкової штації ще доста далеко. Оби вам не було лунно, заспівав вам з Коломийку. Ай зарубали, ай загородили, а об кріперові ноги туди не ходили.
Штація Білий магазин. Покладена Артемієм Старком. Туйка нам треба буде вчинити пересадку на другу лінію. О, позначка до Вассерова. Значить, прийшли ми вже третину пути. Вижу так маленько вам лунно, та впалю вам ще одну. Павчочки, прийшли до дівочки, а дівочка собі думать, узьму синиточки. Гей, дана, шлідана, узьму синиточки. No taj zakiste nalažini ta šćinu. Učenju se dobroj zілля дихати під водou, сяк порядки я наведу звонковou негодou. Гей, дана, каже дана, звонковou негодou. Яма із фрасами. На даний момент має екстремальний драп штреки з нами на коцках. Штація іподром. Іщися іподром раз кладе, уже готова платформа на бігання, уже суд готові трибуни, чекаються стайні, готель та й так далі. Тунель Чорноташ на даний момент є довгим
підземним тунелем на штреку на коцках, довжиною 1764 коцки. Кіть вам нагоду лунно сесе никати, та лиш задумайтеся, як лунно мало бути челянникові, котрий сесе построїв. А до кінця нашого путьовання обсталося піціцько більше 3000 коцок. Айбо розслабтеся, не миригуйтеся, не пилуйтеся, бо лише тот, ткося не пилує, знає по-справдішню ціну свого часу. А кіть уже говоримо за ціни, та учора видів їм у сільпові яйця за 42 гривні за 10 штук. Онь ми ся не вірує, аж вийшли сме з-під землі, направду думавим, аж сей тунельця нігде шуга не кінчить. Чувся той доста по-чудному, і не просто завто ж я вийшов з-під землі і треба очом назад привикати світлові. Нєт, не завто. У сьому дарабові світа я ще нігде не був, я нігде у животі не був сяк далеко на серверові гікой тепірки. Сесе суд незвідані землі. Направду, я дуже радий, ось ви ще никаєте. Я радий, ось ви тут зо мною, бо коли я на серверові вівся посів штриці, я був там домак сам, нитко не заходив. Я був направду домак сам. Завто дуже радий їм,
Ош ви тепер китуй, ош ви се никаєте, ош ви путюєте уєнно зо мною. Дякую. Тепер, якось се зачало змеркати, порозумівим був, ош, я не буду годен встати і лячи собі спати. Май мало ош возик видня втікне, а й бо не є туй істичного міста, де покласти нормальну постіль, та дорадивимся, ош будуся вести вночі. Ей, нічка яка файна, везуся я до ліштреко у світове майна. Ей, Дана, каже Дана, у світове майна. Ну, лиш тепер, як ми зад головою пролетіла стріла та зачали міркувати аж та годен я бубухнути кріпер. Ну, ай бо вже ся ви замедали, поникаємо, як ото буде. Це безпечний сись путь, це є він антикріперний, кріперно-протектований. Ха-ха, Вассерово! Он не думав, і може я ся колись увижу.
Но туйкися вже довожуємо до кінця. Як ви видите, і це є абсолютно реально. Айно, і це нас тривало 2,5 дне. Айно, і це нас тривало більше 26 минут реального часу. Айбо у Майнкрафтові реально дібратися штреков. І це, що сте виділи, було май довге путьовання штреков у історії цього сервера. Дякую, що були сте зо мною. З вами був Мигаль. Майтеся.